Вже четвертий рік поспіль на Закарпатті проходить літній англомовний табір для дітей. Його організовує Мукачівська греко-католицька єпархія спільно із волонтерами із США. Цього року сюди приїхало 30 дітей. Табір організований сестрами-васильянками з Америки, і сестра Анна, як один із організаторів, вона є постійно, і вже четвертий рік вона є тут разом з нами, так як 4 роки вже цей табір триває. Окрім вивчення іноземної мови, табір має і духовне спрямування. Отець Василь Копин розповідає, що служба тут відбувається щодня і навіть на англійській мові. Це є англомовний катехетичний табір, де ми збираємо нашу християнську молодь з нашої парафії. Протягом дня діти мають 4 уроки з волонтерами із США. Такі заняття відрізняються від шкільних. Можна і поспівати, і посміятись, і поспілкуватись на різні буденні теми із вчителями, які вже стали справжніми товаришами для дітей. My only sunshine, you make me happy, when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Вони вчать англійську, релігію, літературу, науку, географію. Але це лише тиждень. Ми б залишились на місяць, але це проблематично. Тому вчимо стільки, скільки можемо. Діти дуже хороші, дуже-дуже хороші. Не всі діти досконало знають англійську мову. Тому, щоб їм допомогти під час уроків, тут є волонтери. Перший день ми приходимо, пишемо тести, і по тим тестам нас ділять по групи. Тобто, кожен має свій уровень англійської, і вчителі розповідають так, як то треба, щоб вони розуміли. Також є волонтери, які нам перекладають, якщо ми щось не зрозуміли. Діти удосконалюють знання із англійської мови, беруть участь у літургіях на англійській мові, а ще мають змогу відпочити. Ми тут навчаємося 4 уроки на тиждень, на день. А у вільний час граємося на вулиці, говоримо, сидимо в кімнаті. Тут дуже много є природи, і тут дуже весело, тут є уроки з англійської мови. Результатом вже традиційного табору задоволені і вчителі з Америки. Більшість дітей вже були 4 роки. І я бачу, як вони більше і більше розуміють і говорять по-англійськи. Мені це дуже тішиться. Молитви тут відбуваються не лише у храмі, але й ввечері у звичайному дружньому колі. Як каже отець Василь, такі молитви йдуть від серця. І це, можливо, так сказати, що форма того, як вони вчаться, як вони спілкуються, допомагає їм молитися. І, можливо, так сказати, для мене, як священника, це є найголовніший здобуток цього табору, що вони вчаться молитися, вчаться бути відкритими і любити, і спілкуватися. Тож і діти, і організатори щасливі від того, що мають змогу проводити тиждень із користю та з розвагами.